Я присягаю на вірність своїм друзям, зобов'язуюсь вірою і правдою служити нашому братству. У радості і в горі, у багатстві і бідності, на війні і у мирі, незалежно від відстані та часу, обіцяю завжди усіляко допомагати друзям. Присягаю не зраджувати принципам добра, вірності, взаємодопомоги. Ну, здається, все. Тепер можна офіційно заявити, у стінах Бердичівської бібліотеки зародилися доброносики. Ні, до гостреньких, керпатеньких та картопелькою носиків місцевих дітлахів назва цієї спільноти відношення не має. Місія в її членів куди серйозніша – нести добро у люди. Не одну гарну ідею народили неспокійні голови бібліотекарів Бердичева. Остання з таких – створення у книгозбірні літньої школи, активістами якої стануть маленькі та юні городяни. Фраза «Як пройти бібліотеку» отримала зараз нове дихання. Бібліотеки зараз перетворюються на треті місця. Що таке третє місце? Є основне місце – це робота, де ми маємо бути. В рідній домівці ми вже там є, а хочеться ще мати таке третє місце, де із задоволенням люди приходять, спілкуються, задовольняють свої якісь потреби, читають, думають. У всьому світі підхопили цю ідею, тому що саме в нас, в бібліотеках, є вільний доступ до Wi-Fi. У нас проходять різні майстер-класи, як з дорослими, як з дітьми. Повністю задовольняємо потреби наших користувачів. Саме в нашій бібліотеці ми вирішили відкрити під час літніх канікул клуб «Доброносики». Чому саме зараз? Тому що під час навчально-виховного процесу діти загружені в школах, в якихось додаткових гуртках, а влітку вони присвячені саме собі. І ми навіть спостерігаємо, що в 9 часов ранку ще не відкрита бібліотека, а вже на порозі, як горобці, сидять діти і чекають, щоб прийти до бібліотеки. Вони нас не тільки сидять в інтернет-центрі, вони нас сидять в читальні залі спілкуються, в нас є ігри. Просто приходять сюди заради того, щоб поспілкуватися своїми однолітками. Організатори підгадали так, аби перша ознайомлювальна зустріч доброносиків відбулася в акурат на Міжнародний день друзів. Тож і говорили того дня здебільшого про дружбу і про все, що несе з собою це поняття. Серед іншого малювали уявного друга. Родзинкою дійства мало стати саме колективне його виконання, плюс кожен мав дописати до малюнка ті риси, без яких, на його думку, дружба – то не дружба. Із фантазією у бердичівської дітвори все гаразд. У цьому дорослі зайвий раз могли переконатися на цій зустрічі. Чому б другу, припустимо, не виглядати як сколопендра з огірком замість руки, що розкидає повсюди цукерки й долари? Навіщо розкидає і чому саме їх? Чув, які ці дорослі недотепи, бо друг сколопендра щедрий. Та якщо малюнки не надто свідчили про серйозне налаштування доброносиків, то описані ними чесноти уявного друга не залишали іншої думки. Ці діти добре розуміються на такому понятті, як дружба. Якщо хочеш напроситися у друзі до бердичівських доброносиків, маєш бути як мінімум добрим, сміливим, розумним, сильним, класним, грайливим. По-перше, друг завжди прийде на поміч, і ти теж повинен так з ним поводитись, як і він з тобою. Ну, якщо цей друг добрий, і ти з ним так поводишся, дружбу за гроші не купиш. Друг – це твоє багатство. Він має бути добрим, і я до нього добрим, щедрим, теплим. І не предавати. Я для своєї подруги вірний друг, тому що я її ніколи не покидаю у біді. Я для своєї подруги дуже весела. Коли зайшла у бібліотеку, я познайомилася дуже з різними друзями. Вони дуже веселі. Особисто тоді, коли ми витягували іграшки, було дуже весело. Доброносики – то таке товариство, в якому навіть установча зустріч не обійшлася без мультиків, ігор та конкурсів. Але серйозні документи на ній таки встигли затвердити. Зокрема, склали свій основний закон – Конституцію дружби, в якій зобов'язалися завжди прислухатися один до одного, не брехати, не кривдити один одного, підтримувати, допомагати та не залишати у біді. А ще затвердили офіційну емблему та утворили власну банківську установу – Банк Доброти. Кожен доброносик добровільно вніс у нього по 100 грам цукерок. Бібліотекарі зі свого боку поповнили капітал власноруч виготовленим печивом та узваром.
Кажуть, колись у скіфів дружба закріплялася кров'ю. Доброносики не пішли цим кривавим шляхом. Вони від душі поласували банківськими внесками, тим і офіційно оформили відносини. Саме з дитинства починається оце виховання людини. І що зараз ми посіємо в цих дітках, оте через багато років проросте. Тому наші доброносики, вони мають бути чесними, порядними, щедрими, милосердними. Коли ми проводимо такі заняття з дітьми, це домашнє завдання «Проведи з собою друга». І от коли наступного разу кожна дитина проведе з собою друга і отримує цю частинку доброти, добра від нас, бібліотекарів, і понесуть в маси, понесуть, як то кажуть, в місто наше, я думаю, що зміни, ми самі відчуємо. Привезти з собою на наступну зустріч друга стало лише першим пунктом домашнього завдання, отриманого дітлахами. Пунктом другим кожному пропонувалося створити щоденник добрих справ, а третім – принести будь-яку іграшку. Пізніше, зібравши пристойну кількість, їх роздадуть дітям з особливими потребами. Збиратися у книгозбірні доброносики постановили щосереди.